Добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. Один український захисник поранений на Донбасі минулої доби. Російські окупанти 8 разів порушували режим тиші. Зафіксовано 3 випадки застосування озброєння, забороненого Мінськими угодами. Зокрема, з великокаліберних мінометів бойовики гатили біля Гнутового і Водяного. З гранатометів і кулеметів і стрілецької зброї ворог цілив в районі Мар'їнки, Красногорівки та Станиці Луганської. Надати доступ до українських моряків вимагає від Росії Червоний Хрест. Відповідний запит вже направлено. Про це повідомила український омбудсмен Людмила Денісова. За її словами, в Міжнародному комітеті Червоного Хреста уважно стежили за подіями, що відбулися в Керченській протоці, і дуже стурбовані ситуацією із захопленням полонених. Якщо їм дозволять відвідати ув'язнених українців московських СІЗО, представники організації потім проінформують родичів про стан здоров'я і умови утримання моряків, але конфіденційно, зазначила Денісова. Створення морської бази та штабу ВМС у Азовському морі – це пріоритетне завдання Міноборони наступного року. Про це повідомив очільник відомства Степан Полторак. Напередодні він побував на Одещині. Міністр наголосив, що Україна має посилити свою присутність в Азовській акваторії, аби не допустити чергової спроби Москви захопити нові території. Я ставлю задачу командуючого військово-морських сил, щоб подати розрахунки щодо створення бази, морської бази на Азовському морі. Нам точно треба посилити свою присутність в Азовському морі. Ми точно маємо реагувати на ті загрози, які існують в Азовському морі. Я точно знаю, що ми ні в коєму разі не погодимося з черговою попиткою захопити нові території Російської Федерації, з попиткою захопити в повному об'ємі Азовське море. Ползучий наступ Росії, на жаль, продовжується. І ми маємо бути максимально готові. Нідерланди мають намір подати на Росію до суду через катастрофу малайзійського Боїнга. Про це заявив міністр закордонних справ країни Стеф Блок, пише «Нью-Йорк Таймс». Дипломат наголосив, що Москва відмовляється виплачувати компенсації родичам загиблих пасажирів, а також ігнорує пропозиції щодо офіційної зустрічі. Через це в уряді Нідерландів вирішили розробити стратегію тиску на федерацію, зокрема із залученням міжнародних судів. Нагадаю, малайзійський авіалайнер зазнав катастрофи над Донбасом у липні 2014 року. Загинули 298 людей. Це усі, хто був на борту. Австралія та Нідерланди заявили, що за це має відповідати Росія, адже міжнародні слідчі встановили, лайнер збили зенітно-ракетним комплексом «Бук» з 53-ї бригади ППО Збройних сил Федерації з території, яку контролювали бойовики. На хабарі погорів працівник міграційної служби Черкащини. Він вимагав 5 тисяч доларів від іноземки. За це обіцяв не випроваджувати її з України та оформити дозвіл на легальне проживання. Здирника затримали в робочому кабінеті під час отримання грошей. Йому загрожує до 10 років за ґратами. Понад 70 тисяч українців страждають на так званий синдром раптової серцевої смерті. Це хвороба, яка часто минає без симптомів, але може обірвати життя навіть після незначного нервового або фізичного перевантаження. У Національному інституті кардіохірургії імені Миколи Амосова опанували революційний метод боротьби з цією небезпечною вадою серця. Ольга Клюєва продовжить. Ішов, упав, помер. Таку сумну історію можна почути про хворих на гіпертрофічну кардіоміопатію. Смертельні випадки часто трапляються під час уроків фізкультури або спортивних тренувань. Більшості цих фатальних смертей, кажуть лікарі, могло б не бути, якби в людей вчасно діагностували серцеву патологію, яку можливо виправити хірургічно. Людина думає, що все з нею в порядку, не знає про проблему, живе повноцінним життям і серед повного благополуччя помирає. Наше завдання на даному етапі – діагностувати, виявляти більше цих захворювань
і, безумовно, робити профілактику раптової смерті за допомогою операції. Ми маємо досвід більше 165 вже хворих, які було прооперовані за останній період. Це і діти, це дорослі. Олександр готується до операції, каже, боїться лягати під ніж. Утім, жити з гіпертрофічною кардіоміопатією все одно, що ходити з бомбою сповільненої дії всередині. Тому чоловік зважився на хірургічне втручання. Займався танцями народними, футбол грав. Этого не ощущал. Это уже решил, потому что с этим жить, допустим, все равно задержка останется. И думать об этом, что вот завтра я воткну или послезавтра. Під час операції тіло пацієнта охолоджують на 6 градусів, переключають на штучний кровообіг і за кілька годин хірурги ліквідують небезпечну ваду серця. Оперують за методом Ферраці, італійського кардіохірурга зі світовим ім'ям, який поділився досвідом з українськими колегами. Лише тиждень після складної операції, а Віталій вже виписується додому. Чоловік каже, серце як нове. Все як краще. Нету ні перепадів, давлення таких, нічого не трясе, нічого. Буду жити, як жив. Буду займатися спортом, це потрібно. Треба не боятися, ті, кому це потрібно, у кого є такі проблеми, треба робити. Перевірка школярів на цю небезпечну патологію запроваджена в більшості європейських країн. Невдовзі центр із профілактики раптової смерті може з'явитися і в Україні. В постанові цього комітету Верховної Ради було записано, що створити центр профілактики раптової смерті. Президія Академії це питання підтримала. І я думаю, що вже з наступного року цей центр запрацює. Ольга Клюєва, Валентин Бєліч, новини, телеканал «Інтер». Щоб врятувати вуличних тварин, жителька Мукачева продала власну квартиру. Жінка облаштувала комфортні вольєри і забезпечує звірів повноцінним харчуванням. У новоствореному притулку побувала Мар'яна Мартин. Дік, дивися. Дік – найстарший підопічний Марини. Вона підібрала його ще торік. Пса збила машина. Ветеринари не давали шансів на життя. Та боротьба жінки виявилась успішною. І тепер він цілком здоровий. А жінка мріє, що колись знайде для нього люблячих господарів. Ми би хотіли його дуже пристроїти. Собака непогана, він дуже ласкавий, такий, він дуже хороший. Таких, як дік у Марининому господарстві, десятки. Всі вони опинилися в неї у тяжкий час. Вовремя хазяїна, який були, де він був на розплоді, для розплоду його брали, не зробили операцію, і з-за того у нього виникла така проблема, що він ходити вже не може. Ще маленькою Марина приводила травмованих собак додому. І навіть коли вже виросла, вийшла заміж і народила доньку, і далі допомагала тваринам. Аби врятувати їх більше, вирішила продати квартиру в Мукачеві і розширити дачну ділянку. Тут облаштувала вольєри і разом з іншими волонтерами рятує собак. Перебита рана, бо там ще щось видно, ми біжимо та забираємо у клініку нашу, ми лікуємо, а потім віддаємо хорошим людям. Утримувати притулок допомагають небайдужі. Однак левова частка лягає на плечі власниці дачі. Наразі під опікою Марини понад 20 тварин. Найбільше жінка мріє знайти для кожного вихованця родину. Собаки завжди вдячні, 100%, більше, ніж від людей, більше, ніж від усіх. Марина переконана, любов і відданість цих чотирилапих немає меж, навіть попри ті страждання, які вони вже зазнали, перш ніж потрапити до її притулку. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Услід за Сирією американські війська можуть піти з Афганістану. Про плани Білого Дому значно скоротити свій контингент цій державі повідомили одразу кілька авторитетних видань. У Пентагоні інформацію поки що не коментують. В Афганістані дислоковані 14 тисяч військових зі США, і повернутися додому нібито може більш ніж половина з них. Торік американці збільшили присутність в країні майже на чверть, але цієї осені заявили про зміну стратегії. Із такими рішеннями Білого Дому не згоден глава Пентагону Джеймс Меттіс, тому заявив, що йде у відставку. У листі до президента Трампа він виклав своє бачення розвитку американської військової політики. Мовляв, Сполучені Штати мають робити усе можливе для просування світового порядку, що сприяє безпеці держави і її розвитку. У Твіттері Дональд Трамп подякував Меттісу за роботу і пообіцяв найближчим часом назвати нового міністра оборони. На цьому у мене всі новини. Ми зустрінемося вже о 9:00. Підсумуємо інформаційний ранок п'ятниці.